Де припаркувати авто? Таке питання все частіше турбує не лише всіх українців, а й рівнян, зокрема. Проблема автостоянок не нова, проте з кожним роком машин все більше, а місць для паркування менше. Що ж до Рівного, то один з варіантів, на думку водіїв, де можна організувати стоянку, 12-та школа. Адже щодня батьки привозять та забирають дітей із занять, а місця, де залишити автівку, немає. Ну, для пішоходів, я думаю, що потрібно, тому що деякі машини їздять на 12-ту школу, на Торнадо, і окремо для пішоходів. Ну, от і парковочку якусь невеличку би не мішало, щоб по правилам, по закону Одеси. Так, треба, так. Ну, по місту Рівне дуже багато зараз автомобілів, і тому треба дуже багато парковок для них. Пішоходи ж в свою чергу розділилися на два табори. Ні, біля школи не потрібна парковка. Ну, тому що тут діти ходять. Взагалі місце для паркування треба вирішувати на місцевому рівні, а не біля школи. Бо можуть бути небезпечні моменти саме для дітей. Зокрема, тут, я знаю, якщо є місце, можна зробити. Повинна бути. Бо діти йдуть до школи, зокрема, в ранішній час, вечірній час, темно на вулиці. Шофери деякі не дотримуються ніяких правил дорожнього руху. І ну, трапляється, що й батьки підвозять дітей своїх майже до коліс, до цієї перегородки. Ну так, да, може це було б і краще, але ще ж треба дивитися, напевно, як територія ця поділена, чи не для школи. Розумієте, це все ж треба... Ну, напевно, з кимось погоджувати. Депутат Рівнеради Святослав Стельмащук погоджується з тим, що машин у місті з кожним днем стає більше і проблему паркування потрібно вирішувати. Один із шляхів – розроблення відповідної містобудівної документації з визначеннями місцями для стоянок транспортних засобів. А що стосується безпосередньо території біля 12-ї школи, то да, дійсно, там є широкий тротуар, широка пішохідна зона, і там є можливість, на мою думку, влаштувати парковку, але треба так само розробити містобудівну документацію, зробити схему організації дорожнього руху, яка вимагає погодження з патрульною поліцією та управлінням містобудування та архітектури. Міський голова Володимир Хомко не виключає також того, що в майбутньому поблизу 12-ї школи все ж може з'явитись парковка. Проте це можна робити тільки після вивчення усіх відповідних документів і, звичайно, якщо будуть звернення від рівнян. Але бачить інші шляхи вирішення цієї проблеми. Яке законодавство такі парковки? Це могло би стати бізнесом, якби це було вигідно. А для того, щоб це було вигідно, треба прийняти закони, як у всіх цивілізованих країнах. Про що я кажу? Перше, заборонити паркуватись на тротуарах безкоштовно. Ні в одній країні світу, і навіть в Росії, яка з нами воює, ви не припаркуєтесь безкоштовно. Як тільки це все стане платним, тоді можна залучати бізнес, щоб робити платні криті парковки. Наразі в місті планується лише одна платна парковка, яка буде охоронятися. Її мають збудувати на вулиці 16 липня. Проте це все ще у процесі перемовин. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.